боротьби зі СНІДом та солідарності з людьми, які живуть з ВІЛ, у Запоріжжі відбулася благодійна акція «Пройди тест віч-навіч». У рамках акції будь-хто міг безкоштовно зробити експрес-тест та дізнатися свій ВІЛ-статус. Тема ВІЛ актуальна, тому що в Україні дуже велика кількість ВІЛ-позитивних людей. Більше половини людей не знає свого ВІЛ-статусу. У нас дуже велика стигма взагалі на ВІЛ-позитивних людей і взагалі про ВІЛ бояться говорити. Навіть моїх знайомих я не можу переконати, що треба пройти тест на ВІЛ і знати свій статус. Люди дуже бояться знати навіть, чи у них негативний чи позитивний результат тесту. Безкоштовне тестування на ВІЛ проводяться щорічно за підтримки багатьох благодійних фондів. Зокрема, 100% життя, сподівання, волонтерів та організації Червоного Хреста України. Не дивлячись на погану погоду, все ж таки в Запоріжжі є люди, зацікавлені станом свого здоров'я. Ми з моєю колегою Дарією Пасічник теж вирішили перевірити свій ВІЛ-статус. В школі ми проходили цю тему з ВІЛ-СНІД, до нас приходили люди, розповідали. Вже тоді я зрозуміла, що це дуже така жахлива хвороба, і я завжди думала, що вона не може мене ніяк зачепити, тому що нібито я веду завжди себе чемно, там наркотики не вживаю, там тощо. А коли я вже поспілкувалася з лікарем, з людиною, яка орієнтується в цьому питанні, я зрозуміла, що будь-яка людина може захворіти імунодефіцитом, ВІЛ. Тому я вирішила здати кров, пройти цей тест, щоб дізнатися, чи здорова я, чи ні. Періодично проходжу тест на ВІЛ, тому що я медпрацівниця і маю прямий контакт з кров'ю. Хоч і в перчатках, але ризик зараження є, тому періодично перевіряюсь. Періодично перевіряюсь. А чому, власне, експрес-тест? Якщо ви медпрацівниця, чому ви не пройдете, наприклад, в своєму? Тому що це швидко і удобно, і якщо... Тому що це швидко та зручно. Якщо тест позитивний, то він позитивний. Тобто це швидко та зручно, а потім можна піти перевіритися. У пересувній амбулаторії тестування проводила завідувачка відділу моніторингу та оцінки Запорізького обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Валигоцька. Лікарка зазначила, що багато людей не знають, що вони мають ВІЛ-позитивний статус, тому вкрай важливо забезпечити доступ до якісного тестування та лікування. За даними фабрики, яка производить тести, достовірність цих тестів складає порядка 99,9%, практично 100%. Вони ні в кому разі не гірші, ніж тести, які роблять з вени. Але строк отримання результату – 15 хвилин. ВІЛ-інфекція – соціально небезпечне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини. На сьогодні ВІЛ-інфекція поширена країнами усіх континентів, і її поширення в світі носить назву пандемії ВІЛ-СНІДу. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, в Україні зареєстровано понад 170 тисяч ВІЛ-інфікованих. Але за підрахунками експертів, про свій ВІЛ-статус знає лише третина інфікованих. Тож під час акції волонтери активно розповсюджували інформацію про хворобу, шляхи зараження та важливість тестування. Де пройти безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ, можна дізнатися на сайті, вказаному на ваших екранах.